Ви ще не знайомі із своїм депутатом? Тоді ми йдемо до вас. Мене звати Юлія Сафурова. Ви дивитесь політично-розважальний телепроект «Впізнай свого». Нині ми мандруємо двома одразу округами – округ номер 29 і округ номер 27. Тут господарює депутат Хмельницької міської ради Юрій Вавренюк. Ходімо дізнаємося, що тут є цікавого. Обидва округи охоплюють майже увесь центр Хмельницького. Це вулиці Володимирська, Соборна, Проскурівська, Свободи, Кам'янецька, Пушкіна, Європейська, Гагаріна, Вайсера і решта. Попри те, що центр міста – це завжди людно, є на округах і тихі, усамітнені закамарки. Цю затишну містину громадяни вподобали для відпочинку. Розслабляються тут алкоголем. Житловий фонд округів різний. Є тут ошатні новобудови, а є і старезні хрущовки із купою застарілих комунальних болячок. Скільки років? 68. Це саме перший будинок. 68 років, так. Оцей будинок і роддом. Більше тут нічого не було. Вон, дивочка, 4 місяці. Оце? А дах в нас погано, в нас тече. На третьому поверсі весь час от Люба з Віктором вони збирають воду. Попри комунальне пекло, жителі власноруч роблять затишок. Головний на округах – депутат Хмельницької міської ради Юрій Вавренюк. Обранець працює у складі фракції об'єднання «Самопоміч». Окрім того, що пан Вавренюк – депутат Хмельницької міської ради, він ще є успішним бізнесменом. В його автопарку – престижні автомобілі, а статки сягають мільйона гривень. Однак, попри це, він і досі без житла. Ну, звісно, якщо вірити його декларації. Юрій Сергійович Вавренюк, 34 роки, одружений, виховує 3 дітей, має 2 вищих освіти – економічну і виробничу. З 2005 року приватний підприємець. За версією громадського руху «Чесно», у 2016 році став 3-м у рейтингу найбагатших депутатів Хмельницької міської ради. За 2017 рік Юрій Вавренюк заробив понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Левова частка – дохід від підприємницької діяльності – майже 1 мільйон 300 тисяч гривень. Решта – дохід продажу автомобіля та страхові виплати. Депутатське подружжя на двох тримає готівкою 235 тисяч доларів, 75 тисяч євро і майже 3,5 мільйони гривень. Крім того, Юрій Вавренюк позичив третім особам 357 тисяч доларів і 4 мільйони 600 тисяч гривень. Подружжя має кредитні зобов'язання та позики у ПАТ «Кредобанк» 1 мільйон 200 тисяч гривень, у ПАТ «КБ «Приватбанк» 100 тисяч гривень, а ще родина позичила у третьої особи 220 тисяч доларів під заставу батьківської квартири. До слова, власного житла у Вавренюків немає. Серед нерухомості у декларації значиться лише одна земельна ділянка у 10 соток у Хмельницькому. В автопарку подружжя Infiniti G25 2010 року випуску, BMW X5 2017 року випуску за 1 мільйон 900 тисяч гривень, причіп-платформа Compair DLT 2101 2006 року випуску. Депутат володіє двома підприємствами – товариством з обмеженою відповідальністю Міжнародне інформаційне агентство «Імперія» і обслуговуючим кооперативом «Бедельвер Сіті». У Хмельницькій міській раді з 2015 року – член комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища, член постійно діючої комісії з питань самочинного будівництва, член фракції об'єднання «Самопоміч». Аби дізнатися, чи знають мешканці свого депутата, ми традиційно влаштовуємо опитування за світлинами. Отож, номер один – український політик Єгор Соболєв, номер два – український співак та ікона року Славко Вакарчук і номер три – наш герой Юрій Вавренюк. Ходімо дізнаємося, що з того вийде. Номер один. Хто? Єгор так. Соболєв. Так, а це? Чекайте. А це? Так. А це ну, співак. Ой, ну, знаю, як він. Вакарчук. Вакарчук. Так. Да. А це? А цього не знаю.
Не бачила? Ні. Ніколи. Ні. Це ваш депутат. Це наш депутат? В Хмельницькій міській раді, який відповідає за оцей округ, ваш округ. Ото ми нам треба до нього звертатися. Його звати Юрій Вавренюк. Чули коли-небудь таке прізвище? У мене є три фотографії відомих чоловіків. Якщо ви їх знаєте, назвіть, будь ласка. Соболєв Єгор. Так. Не знаю, хто це. Так. Теж не знаю. Цього пана знаєте? Бачили коли-небудь? Ні, не знаю. Не знаєте? Ні. Цього, о, чекайте, цього. Так, да, це Вакарчук. Так, а от цього? Ні. Не бачили. Перший – це Єгор Соболєв, народний депутат, можливо, чули, угу. Колишній журналіст. Угу. Соболєв, так, да, так, чула. А це ваш Батарій. Депутат. Бачили його коли-небудь? Ні. Номер один, хто це? Не знаю, доця, я нікого не знаю. А оцей? Доця, я сніпаю, нічого не знаю. Не бачите? А оцей, придивіться. Ну, всі лиця знайомі, але я не знаю, хто це. Добре, тоді я вам скажу. Один, перший – це Єгор Соболєв. Другий – це Єгор Соболєв, це народний депутат. Другий – це Славко Вакарчук, співак наш український. Чули, можливо? А третій – Юрій Вавренюк. Це ваш депутат в Хмельницькій міській раді. Чули взагалі таке прізвище? Чула. Чули? Чула. А може бачили його коли-небудь? Ну що ж, рахуємо голоси. З п'яти співрозмовників жоден не упізнав Юрія Вавренюка. До слова, ми навмисно задля опитування обрали саме 27-й округ, на якому наш герой не балотувався. Виборча агітаційна кампанія велася на сусідньому, 29-му окрузі. Однак після перемоги на виборах нашому герою дали в навантаження ще й 27-й округ. І, як виявилося, місцеві жителі про існування депутата ні сном, ні духом. Втім, ми даємо другий шанс і обранцю, і хмельничанам краще познайомитися. Про це вже за мить. Та спершу давайте запросимо нашого героя на побачення. А зараз спробуємо зателефонувати Юрію Вавренюку, запросити його взяти участь у нашому телепроєкті «Впізнай свого». Алло. Доброго дня. Добрий день. Пане Юрію, це вас турбують журналісти, телеканал «Ексклюзив». Мене звати Юлія Астафурова. Вам зручно зараз говорити? Зручно. Пане Юрію, дивіться, ми хочемо вас дуже запросити взяти участь у нашому телепроєкті. У нас є така програма, називається «Впізнай свого». Ми зустрічаємося із депутатами, ходимо, гуляємо, можна так сказати, в них по округу, спілкуємося в реальному часі, спілкуємося із виборцями, із жителями про їхні проблеми і взагалі в такому руслі. Погоджуєтеся? Всереду, тому що якщо я не буду виїжджати нікуди, то я тоді на кінець неділі буду знати, що точно. Угу. То тоді я вам у середу зателефоную і там узгодимо точніше вже, так? Да? Добре, так. Добре, спасибі, гарного вам дня. Округ номер 27 і номер 29. Ми знову тут, це центр міста. Нині ми призначили зустріч нашому головному герою Юрію Вавренюку. Зараз дізнаємося, чи прийшов він до нас на побачення. А ось і наш головний герой прийшов. Ходімо знайомитися. Доброго дня. День. Юлія Стафурова. Юрій Вавренюк, дуже приємно. Дуже приємно. Ну що, ходімо, прогуляємося? Ну, ходімо. Куди йдемо? Тут починається. Тут? Ходімо. Це 29-й, так, округ? Це 29-й. Тут 20... він починається, на углу. Ну, він починається отам. От. Ага. І так і йде. Тут вже більш жилий такий масив, там більше центр. Ага. Я зрозумію. А з 27-м? Бо у вас на сайті міської ради написано, що ваш ще й 27-й. Чим частково ваш? Ну, дивіться, ситуація яка. Коли пройшли вибори, ті депутати, які йшли першим номером в списку, вони були без округів. І кожний округ, кожний депутат, який був перший, вибирав собі округ. Так вийшло, що у нас гречани Хмельничук і Олег Яницький, вони вирішили залишатися на одному окрузі. І був округ нічийний, якби. І ми з Золотухіним вирішили, ну він прилягає до нас, вирішили його до себе прийняти. Ага. Ну, тобто ви там теж, в принципі, керуєте, так? Ну, в принципі, керую, якби, приймаю громадян, пишу титула, пишу, що потрібно зробити. Ох, пане депутате, зробити там потрібно чимало. Та спершу от з цією жіночкою поговоримо. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, знаєте цього молодого чоловіка? Так. Гарного молодого чоловіка цього знаєте? Не знаю. Не бачили ніколи?
Ні? Ви тут проживаєте, в цьому будинку? Да. Так. Це ваш депутат в Хмельницькій міській раді. Очень приємно. Його звати Юрій Вавренюк. Якщо, можливо, ви якісь пропозиції, можете одразу йому їх надати. Позиції? От ви смотрите на мене, на пожилую жінку, інвалід. Так. Ви бачите, на чому я сиджу? Да. Вас не вистачає у двері лавочок, так? Ну, я знаю. Не треба, зачем камери міняють, ви берете. Дивіться, лавочки будуть тут через дві неділі приблизно. Обов'язково перевіримо. Скажіть, будь ласка, знаєте цього молодого пана? А от, цього. Не бачили ніколи? Ну, я що всіх маю знати в Хмельницькому. Звичайно, це ваш депутат Хмельницької міської ради. Да? Дуже приємно. Юрій Вавренюк, будь ласка. А, ну фамілію знаю. Чули, так? Да, фамілію чула. Що скажете? Якісь позитивні зрушення бачили? Зрушення бачили? Поки ще не бачу. Оці панянки бачили і знають. Добрий день, Юрій Сергійович. Да, боже, звісно, це, як вже казала, що це за 30 років проживання на цьому окрузі, це перший депутат, якого я знаю, бачу, і коли, який приходить і вирішує якісь проблеми наші. За що ж така любов? Ну, подивіться на наш двір. Відремонтували нам каналізацію. Тільки благодаря йому. Це ми збори плануємо зробити. 21-го числа? Да, 21-го числа. То, що ми вчора обговорювали? Да. Ми плануємо зробити збори і, я думаю, з допомогою нашого депутата будемо створювати ОСББ. Добрий день. Знаєте цього молодого пана? Знаєм. Наш депутат. А який звати? Юра. Правильно. Що скажете? Хороший. Хороший, задоволений. Помагає нам тут. А, у вас тут сам клуб? Ну, тут часто буває, раз в місяць. Я тут проходжу часто. Добрий день. Ви що, у нас прописались? Ну, бачите, вже в якій квартирі? Не знаю, в якій квартирі ви прописані? Квартир багато. В любую, вибирайте, в любую квартиру ми вас прописуємо. О, а це вже спроба дати хабаря депутату при виконанні. Втім, не всі тут такі закохані в пана Вавренюка. Добрий день. Добрий день. Знаєте цього молодого пана? Да? І що до цього пана? Поняття не маю. Перший раз бачу. І таке буває. А тим часом давайте, ну, пане депутате, наші бліц-питання пройдемо. Яка кількість людей за вас проголосувала? Більше 400. Яка вартість проїзду в громадському транспорті? 4 гривні маршрутка і 2,50 тролейбус. Як часто користуєтеся громадським транспортом? Користувався десь 2 тижні назад останній раз. Угу. Найдорожча ваша покупка за 2017 рік? Автомобіль BMW X5. Скільки? 1 900 000. У вас троє дітей. Ви користуєтеся пільгами як багатодітна родина? Ні. Ні? Ні. Перший депутат, якого я зустріла, що не користується пільгами. Ну, бачите, перший. І, напевно, єдиний. Перший і єдиний. Як це по-депутатськи? У вас маленька дитина є, так? Так, 2 роки. Скільки коштують памперси зараз? Підгузки? В залежності які? Від 350 до 470. Угу. Ну, в залежності, яка упаковка там. Звичайно. Бюджет міста Хмельницького? Якщо я не помиляюсь, 2 мільярда 972 мільйона. Угу. Біля 3 мільярдів. Угу. Ви коли-небудь брали чи давали хабара? Ні, звичайно. Та невже! У вас є значні заощадження в готівці. Так. Значні суми. Скільки гривень ми? 3,5 мільйони. Так, є. Родини. І жодної копійки немає в банку. Ви не довіряєте іншим банкам? Українським. Ну, чому ж не довіряю? Довіряю, але не настільки, щоб з такі кошти там тримати. Як там кажуть у народі, довіряй, але перевіряй. Скільки років Хмельницькому? 586. Вірно. Готувалися? Ні. Ага. Так ми і повірили. За що вам соромно, або за що ви пошкодуєте? Ну, так, соромно, не знаю, за що навіть сказати. Шкодую, що не все встигаю зробити, розумієте? Дуже багато роботи і хочеться більше. Шкодую, що в мене не два є. Якби в мене було два, я б розділився. Остання ваша прочитана книга? Тоні Блер. «Шлях». Вартість літру молока? Магазинного чи базарного? І того, і того. Можете на 20. Базарний десь гривень 15, а магазинний десь 28 гривень. Продовжіть, будь ласка, речення. Я пішов у політику, тому що?
Тому що хотів показати, що можна робити багато речей і якби зіштовхнути цей, показати людям, що можна цей потяг, який зупинився, зіштовхнути з того місця, на якому він зупинився 20 років назад. Потяг рухати? То вам треба було у машиніста йти, а не в депутати, пане Вавренюк. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, знаєте цього молодого пана? Машину коли-небудь? Ну, так. Да. Це ж наш депутат. А яке звати? Ой, не пам'ятаю. Юрій Вавренюк, я вам нагадаю. Так, так. Що скажете про діяльність? Мені подобається. Добрий день. В цьому будинку проживаєте? Так. Ви, будь ласка, знаєте цього молодого пана? Ні. Не бачили нікого? Не цікавитеся? Це ваш депутат Юрій Вавренюк. Чому про такого? Ні, ми... І прізвище не чую? Ні. Ну, то, може, у вас є якісь пропозиції, ми просто є, може, вирішити якісь ваші проблеми, прізвище. Депутат у вас на окрузі. Майданчика не потрібно тут? Майданчик потрібно, дорога потрібна. Ну. Дорога буде зробитися. От, я думаю, що на окрузі, ви знаєте, що вам казали, що... Старший будинку казав? Да. Ні, то в інтернеті дивимося. В цьому році будемо робити тут капітальний ремонт і вже виділені кошти на дитячий майданчик. Перевіримо. Обов'язково перевіримо. А багато з цих проблем вирішується по дзвінку депутатського? Є такі? Багато. Багато. Як ви вважаєте, це нормально чи ні? Я вважаю, що це не дуже нормально. Так, є депутат-представник там, громади, там 4700 чоловік, як в мене на окрузі, є представник. Але не потрібно дзвонити, розумієте, в нас... От, я ніколи не був от, при владі, от, мені було дуже... я був дуже здивований цьому всьому, коли от, я прийшов і став депутатом. Я міську раду пересік, вже переїх її депутатом, я до того ні разу там навіть не був. І коли я почав працювати, от, з цими структурами, мені був дуже здивований, тому що все переносилося по дзвінку, по якомусь там от, надавити на когось. Ну це було якось мені дико. Зараз воно вже все міняється. Оці вже, як можна сказати, прикорінілі управлінці, які до того були, зараз вони вже міняються, вони не хотіли ні розвиватися, ні якісь вводити нові технології. Приходиш, йому пояснює, що це от так швидше, навіть той бухгалтерський облік, це швидше, зробіть якусь комп'ютерну технологію, вам не треба там замість 5 бухгалтерів тримати, можна 2 бухгалтера, розумієте? Ну це все можна модернізувати, вони цього не хотіли. Зараз вже от, я бачу ці зрушення, стають вже молоді управлінці, і вони вже більш такі прогресивні, такі більш активні, більш вже краще. Навіть не потрібно дзвонити. Знаєте цього пана? Звісно. Хто це? Наш депутат? Ну так, ой, борду, звісно. Не побрився. Ні, зовсім іншим. Звісно, знаю. Знаєте, так? Як його звати? Та була. Пам'ять вже старчиська. Яку цінкову діяльність тобі? Ви бізнесмен, дуже успішний. Так. Гарно заробляєте. Мільйон точно, а то й більше. І у вас досі немає житла. Де ви живете? Ну там в декларації вказано, ну напевно, що вона не публічний доступ. В квартирі батьків. Тут недалеко, на Старокостянтинівському шосе. Ми знайшли вас в реєстрі боржників. Та ви що? Одеська область, 2 штрафи. Це заводіння авто. Мав такий грішок, так, і отримав був штраф на минулому авто, якому я їхав. Я був його зняв з обліку, їхав на червоних номерах, а там вийшло так, що 60 днів дійсні номера, а я прорахувався і був це 61-й день. І я їхав вже її віддавати, продавати, вже їхав її віддавати. І так вийшло, що я попався, мені виписали штраф 170 гривень. Чого не сплочуєте? Бо там сплочений. Сплочений, він просто висить, я так розумію, що потрібно цей чек просто занести у виконавчу, щоб вони його зняли, та і все. І останнє моє питання, яке я всім задаю. Ким ви себе бачите за 10 років? Ви молодий політик, вам лише 30 років. За 10 бачу себе поважною людиною, в першу чергу, який не соромно буде пройти по цими вулицями. І як от сьогодні деякі бабушки, і деякі громадяни, деякі люди, діти, які ходили і казали, що дякую, що ви в нас були, або ви в нас є.
Ну що ж, рахуємо голоси. З 12 жителів округу свого упізнали 7. В загальному за 2 опитування з 17 громадян Юрія Вавренюка не знають 12 громадян. Причому, якщо на 29 окрузі, де пан депутат обирався, за ним більшість, то на 27 про нього навіть ніхто не чув. Нам не вдалося прогулятися з депутатом, так би мовити, побічним 27 округом. Однак, як і обіцяли жителям цих територій, ми розповіли депутату про ваші комунальні проблеми. Я думаю, що недільки дві, за дві неділі. Помічника. Ні, помічника не потрібно, я би хотів там сам подивитися, яка ситуація, щоб оцінити, і помічникам краще дати задачу, щоб вони писали запити, і вже моє діло потім реагувати там. Ми обов'язково перевіримо, як депутат тримає слово, однак і ви, громадяни, маєте бути активними. Мене звати Юлія Астафурова, ви дивилися «Впізнай свого». Хто буде наступний, дізнавайтеся вже за тиждень. Далі обов'язково буде